Тракторний протест у Німеччині сьогодні мітингували фермери. В акціях взяли участь десятки тисяч аграріїв, які приїхали у центри великих міст на тракторах. Чого вимагали, розкаже Тетяна Логунова. Берлін, Бонн, Мюнхен і ще з десяток великих міст Німеччини. Їхні центральні вулиці сьогодні були заблоковані для руху машин і громадського транспорту. Дороги окупували трактори, на яких приїхали фермери з усієї країни. Усе навіть краще, ніж я собі уявляла. Ми організовували акції протесту через соцмережі, і багато фермерів були налаштовані критично. Не знали, чи варто їхати. Але зараз у нас чудовий настрій, і ми бачимо підтримку. Нам сигналять і підморгують фарами водії вантажівок. Вітають деякі пішоходи, хоча в містах багато і тих, кого ми дратуємо. Протестують фермери проти політики уряду, а саме так званого аграрного пакету, який у вересні представили міністри сільського господарства і охорони довкілля. Це комплекс заходів, спрямованих на захист природи, тварин та комах. Серед іншого, він передбачає жорсткіші норми утримання свійських тварин та заборону гліфосату, який використовують для боротьби з бур'янами. Планується також знизити вміст нітратів у ґрунтових водах шляхом скорочення використання певних добрив і рідкого гною. Фермери вважають, що ці заходи поставлять під загрозу існування тисяч господарств і звинувачують політиків у створенні поганого іміджу робітників аграрної галузі. Ми теж хочемо захищати довкілля. Насправді ми зацікавлені у цьому найбільше, адже працюємо з природою, а нас звинувачують у тому, що ми лише шкодимо їй. Ми хочемо, щоб нас долучили до обговорення цього пакету. Ми готові подискутувати, що вже зроблено і що ще можна зробити, але цього не відбувається. Не подобається фермерам і угода про зону вільної торгівлі, яку ЄС уклав з державами Меркосур. Вони побоюються, що якісну, але більш дорогу німецьку сільськогосподарську продукцію витіснять з ринку дешевші імпортовані з Південної Америки продукти. Представники уряду вже прокоментували протести. Міністр сільського господарства заявила, що аграрний пакет переглядати і змінювати не планують. І фермерам доведеться дотримуватись у своїй роботі більш жорстких норм і захисту довкілля. Натомість чиновниця пообіцяла працівникам галузі підтримку у вигляді додаткових субсидій. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».